журналіста Сміла Вадим Кучеренко та Вадим Залізняк. За особистої ініціативи, завдяки друзям з Німеччини, пригнали в Україну автомобіль Hyundai. Безкоштовно передали його представникам влади Сміли та Черкаського району для Збройних сил України. Потреба в засобах пересування у військових дійсно є. Тож шукати нового власника довго не довелося. Завдяки волонтерській організації, серед активістів якої Олександр Білан та Максим Селіванов, вже в гарячі точки бойових дій передано чимало корисних і потрібних військовим речей. Тепер в один із підрозділів доправлять і автівку. Дуже приємно, що в такий важкий час для країни і взагалі для області, особливо для тих регіонів, які зараз перебувають під гнітом окупанта, є люди, які займаються волонтерською діяльністю, є люди, які передали оцей транспортний засіб для потреб ЗСУ, це Вадим Залізняк і Вадим Кучеренко. І є людина-волонтер Білан Олександр, який зараз прийме цю автівку і направить її туди, де вона конче необхідна. І ми віримо, що ця автівка, вона врятує не одне життя і зробить багато гарних справ для перемоги України. Ми заохочуємо таким займатися і будемо всім раді будь-якій допомоги, бо наша місія є основна, це організовуюча, це комунікуюча. Ми з'єднуємо людей, з'єднуємо можливості і робимо все заради того, щоб дійсно відбулася перемога. Це коротко про роботу в тилу. Хотів би подякувати перш за все двом Вадимам. Валерія Олегівна сказала, яким. Це хлопці-сміляни, які передали для Збройних сил України, просто через нас передали, тому що ми спілкуємося з багатьма волонтерськими організаціями. Для Збройних сил України це є автомобіль. Я думаю, що він стане хлопцям в нагоді. Через Олександра Білана ми його передаємо безпосередньо на фронт, там, де йдуть гарячі бойові дії. Ну і, звичайно, з передачею автомобіля ми передамо якісь продукти харчування та хлопцям, щоб вони згадали і Смілу, і рідний дім, і служили Україні, і все тільки заради перемоги. Тому слава Збройним силам України, дякуємо, що ви там, і дякуємо волонтерам, які долучаються до добрих і гарних справ. Цей автомобіль був переданий абсолютно безкоштовно, і абсолютно безкоштовно він відправиться на фронт. Для країни, особливо для тих областей, де тривають бойові дії, дуже важливо, що є люди, які займаються волонтерською діяльністю і роблять дуже багато добрих та корисних справ, часто ризикуючи навіть власним життям. Олександр Білан запевняє, готові, чим можуть допомагати і військовим. По-перше, хочу подякувати Вадимам двом, що вони передали автівку. Ця автівка послугує дуже добре. Хлопці, за хлопців передаю подяку наперед. Передається автівка в військову частину 3066 на 5-й батальйон. Там вони спецпризначенці, вони дуже в тяжких там умовах, от так. Що ще потрібно? Ви казали, що наразі у них там є? Потрібно спідня білизна, носки, футболки, берці літні, цигарки. Отак. Цукерки. Ні, цукерки, кажуть, хай дітям остаються. Туди, куди я заїжджаю, там дуже навіть тяжко туди доїхати. Там дуже багато пропускних пунктів і роздивляються те під мікроскопом. Тобто місія волонтера, вона теж важка? Так, да, там, ну, останній раз, коли були ми з Максимом, то в цей час, поки ми там розгружались, то три приходи було ракет. Волонтери одразу повезли автомобіль на передову. Він там точно стане в нагоді нашим землякам, захисникам і не тільки. Та допоможе вирішити багато важливих питань.